Нові повноваження органів судової влади України, їхня відповідність стандартам Ради Європи – про це говорили понад 100 суддів з усієї України, які зібралися в Ужгороді. Від всіх представників судової влади, від всіх органів будуть представники, які поділяться з присутніми тим, де ми зараз знаходимося, судова влада, які процеси відбуваються у нас, які виклики, які труднощі виникають в ході судової реформи. Перш за все, присутні розповіли про здобутки у реформуванні судової системи. Одним із них, на думку суддів, є створення Вищої ради правосуддя, органу, який покликаний ліквідувати будь-яку залежність суду. Алла Лесько зауважила, хоч незалежність суду і прописана в Конституції України, в житті ця важлива складова часто не дотримується, що призводить до необ'єктивного судового процесу та зниження довіри до суду. На сьогоднішній день ми з вами бачимо, що незалежність судової влади не має розуміння як у представників політичних кіл, так і органів державної влади, так і не завжди розуміння це мають судді. Це новий напрямок діяльності Вищої ради правосуддя, в ньому ще не зроблено багато кроків, але вже є дії вчинені нами, які одержали публічний резонанс. Зокрема, коли ми зробили публічну заяву, яка стосувалася правильності обрання запобіжного заходу стосовно судді. Звернули увагу під час форуму і на механізми призначення та затвердження суддів. На сьогодні в Україні більше 200 суддів не мають і половини від потрібної кількості штату. Тим часом на своє затвердження Верховною Радою тільки за останні декілька років чекають близько 1800 суддів. І це так виходить, і суддя, і не суддя. Правосуддя здійснювати не може, заробітну плату отримує, робоче місце зайняте, а фактично не робить. Мільйони гривень пішли на заробітну плату тим суддям, у яких закінчився повноваження. Під час форуму також обговорили формування Верховного суду України. Конкурс до Верховного суду включає 8 пунктів, серед яких кваліфікаційне оцінювання, розгляд кандидатури Вищою радою правосуддя та затвердження відповідним указом президента. Присутні вважають його позитивним досягненням у реформуванні судової гілки влади та її незалежності.